Журналісти The Washington Post написали про те, що довгоочікувані винищувачі, які називаються F-16, мають з'явитися в Україні вже за кілька тижнів, але українські та західні посадовці застерігають, що ці літаки навряд чи матимуть негайний вплив на поле бою, де Росія повільно, але впевнено просувається вперед. Видання пояснює, що літаків прибуде занадто мало, але російських, а точніше російських засобів протиповітряної оборони, здатних їх збити, є занадто багато. Це означає, як пишуть журналісти, що перші F-16 швидше за все слугуватимуть лише для посилення української ППО, збиватимуть повітряні цілі, але не завдаватимуть ударів по російських сухопутних військах. Журналісти запевняють, що літаки, принаймні спочатку, навряд чи літатимуть близько до лінії фронту, а це означає, що вони не зможуть стримувати атакуючі російські літаки. Офіційні особи, на яких в тому числі посилалися журналісти The Washington Post, відмовилися сказати, скільки саме літаків Київ отримує цього року, але це буде не більше однієї ескадрильї, близько 20 літаків. І лише 6 пілотів, за прогнозами, завершать навчання цього літа, оскільки програма має обмежену кількість місць, і, зрештою, почалася вона, як пишуть журналісти, теж із великою затримкою. Стосовно великої затримки, це і Сполучені Штати про неї теж говорили, що навчання українських пілотів на F-16 почалися, ну, щонайменше, не тоді, коли планувалося початися. Планувалося її почати, точніше. Аналітики Центру нової американської безпеки на цьому фоні пишуть, що умови на полі бою змінилися з минулого року, коли були оголошені рішення про відправку літаків. З літаками, як і зі зброєю, існує негайна потреба. Часто буває, що коли це доставляється, потреба стає неактуальною. Але, попри це, F-16, серед іншого, можуть задовольнити нагальні потреби завдяки своїй подвійній ролі – збивати ворожі літаки та вражати наземні цілі. Тут примітно, що одні джерела, на які посилаються журналісти з Washington, з Wall Street Journal, перепрошую, вони кажуть про те, що нагайної зміни ситуації не буде, тобто кардинально ситуація якось не зміниться, у тому числі через те, що F-16 не зможуть вступати в двобої з російськими літаками, але от інші джерела, на які посилаються ті ж самі журналісти, говорять кардинально протилежні речі. Я нагадаю, що офіційна позиція нашого військово-політичного керівництва звучить наступним чином, що F-16 не обов'язково можуть змінити ситуацію на полі бою одразу, тобто для нас ця інформація, вона не є якоюсь новою, але вони так чи інакше стануть підкріпленням для наших повітряних сил, у тому числі і для відбиття російських повітряних загроз, тому що F-16 можуть підсилити суттєву українську систему протиповітряної оборони. Представник українського оборонного відомства, на якого посилаються журналісти, на умовах анонімності, звичайно ж, розповів виданню, що десятки пілотів були залучені до навчання для польотів на F-16, але обмежена кількість інструкторів і навчальних центрів змушує Україну відправляти по одній групі пілотів і інженерно-технічного персоналу за один раз. 4 місяці уроків англійської мови у Великій Британії для вивчення ключової термінології передують роботі з літаком, що робить цей процес тривалістю в рік навіть для досвідчених пілотів. Україна також, як пишуть журналісти, не може дозволити собі відпустити велику кількість досвідчених пілотів на такий тривалий термін, оскільки вони потрібні для виконання бойових завдань. Про це говорить теж цей самий представник оборонного відомства, на якого посилаються журналісти, але не називають його імені. Пишуть журналісти також, що захист F-16 на землі також буде складним завданням, враховуючи, що усі українські аеродроми знаходяться у зоні досяжності російських ракет. І нещодавно Москва завдала удару по кількох літаках, залишених на злітно-посадкових смугах. Представник українського оборонного відомства заявив, що для Києва неможливо побудувати криті бетонні ангари для повного захисту літаків у воєнний час. Зі зрозумілих причин, тому що росіяни, як тільки бачать можливість або щось, що їм нагадує будову, роботу із, можливо, захисту навіть тих самих F-16, вони одразу почнуть туди атаки. Захищати, насправді, українські аеродроми надзвичайно важко з тієї причини, що важко заховати сам літак. Можна, звісно, зробити макети, що і так, скоріш за все, існує. Це не є якимось секретом, тому що аналогічними макетами користується у тому числі і Російська Федерація. Але у росіян, ракет достатньо, як і засобів розвідки, які можуть показати їм, де саме стоять літаки,
в якій кількості, і щоденні російські повітряні атаки, яких вони завдають своїми дронами і ракетами, роблять, зрештою, українські літаки вразливою ціллю для російських ракет і дронів. Замість цього, словом, замість от побудови оцих великих ангарів, які бетонних, які можуть заховати літаки F-16, журналісти пишуть, що Україна використовує методи маскування і навіть паркує моделі літаків на аеродромах як приманки. Тобто це оці макети. Вони бувають різні – дерев'яні, надувні. Суті, це не змінює. Головне, що з висоти пташиного польоту, коли, наприклад, пролітає розвідувальний дрон, або росіяни дивляться із супутника, вони бачать літак. Ідентифікувати, чи він справжній, чи це макет, неможливо. Ну і, відповідно, можна перевірити лише один раз єдиним способом – це відправити туди ракету або дрон. Але на цьому фоні високопоставлений український військовий чиновник розповів, нібито Росія готується до того, що Україна отримає F-16. Тут, насправді, теж цікавий момент виходить, тому що росіянам, якщо будемо відверті, нема до чого готуватися, як Україна отримає, точніше, ці F-16. Тому що з тим, наскільки довго вони вже передаються, росіяни, напевно, встигли підготуватися вже 15 разів для того, щоб в момент, коли ці літаки прибудуть до території нашої країни і вони вже будуть працювати в українському небі, то росіяни до цього будуть у тому числі готові. Але наприкінці минулого року, за словами чиновника, на якого посилаються журналісти, Росія запустила кілька ракет з муляжами боєголовок із системами протиповітряної оборони С-400 у Джанкої. Вона розташована в Криму. За його словами, ракети досягли українського міста Кременчук, яке розташоване за 320 кілометрів. І, можливо, Москва випробовує дальність якраз С-400 для збиття саме цих літаків. Тому що, як знову ж таки написали журналісти The Washington Post, які і написали цю статтю про українські F-16, перших літаків прибуде надто мало. Ну, не надто мало. Вони розповіли, що це буде не більше двох ескадрилей. Або трошки більше однієї ескадрилі. Бо вони говорять про 20 літаків, ескадрилля – це 12. Але з цієї кількості важливо і вміння пілотів, і наявна кількість пілотів, які можуть працювати на таких літаках. Ну і загалом, росіяни починають відтестовувати здатність свою збивати у тому числі українські, майбутні українські літаки F-16, працювати по них з різних дистанцій, з різної відстані, але це, зрештою, покаже час, тому що, як би не було, цих літаків все одно поки що в українському небі немає. І за попередніми оцінками, вони мали бути ще у червні. В червні їх поки що не побачили. Зараз світові лідери говорять про те, що теоретично ці літаки все ж таки будуть в Україні влітку. Тому ми все ще в режимі очікування. Але це, от як підмітили журналісти з Washington Post, в моменті ситуації не вирішить, тому що росіяни вирішили тиснути на усій лінії фронту. Вчора про це, до речі, писали аналітики ІСВ, максимально підтримувати інтенсивність своїх наступів, щоб не дати Україні перехопити ініціативу на полі бою. Тому що поки росіяни тиснуть, поки росіяни мають можливість вербувати до своїх лав максимальну кількість свого війська, тому що знаємо, що зараз їх понад 500 тисяч, за даними нашого головнокомандувача сирського, хочуть росіяни довести кількість свого групування до 690 тисяч, ті, які будуть перебувати на території України. Ну і, відповідно, з такою кількістю людей, коли вони можуть мобілізовувати від 30 до 35 тисяч осіб щомісяця до лав свого війська, причому платити їм, в залежності, звісно, від регіону, але платити їм неймовірні суми грошей, там від 7 до 22 тисяч доларів, в залежності від регіону, одноразової виплати за те, що приходять до військкоматів, люди йдуть, і росіяни таким чином поповнюють свої запаси. Так, на деяких напрямках вони кидають недостатньо забезпечену кількість військ, але це не змінює того факту, що це все одно небезпека, це все одно просування, і це все одно надзвичайний тиск. Росіяни не рахуються з втратами, відповідно, їм байдуже на те, скільки людей ляже, наприклад, в боротьбі за Харківщину з російського боку, скільки ляже на просуваннях, в їхніх, точніше, просуваннях на сході нашої країни. Тому що у будь-якому випадку росіяни мають достатню кількість людського ресурсу, аби просуватися. І поява кількох літаків, вона не змінить оцього фактору. Тому що для того, аби воно було
працювало якось інакше, скажімо так, для того, щоб воно працювало якось інакше, потрібно, зрештою, до цього готуватися в плані більшої кількості озброєння, більшої кількості тих самих літаків, але ми розуміємо, що це залежить уже не від нас, тому що F-16 Україна не виготовляє, F-16 Україна не може пришвидшити їхнє постачання, тому що є конкретно відведені терміни і конкретно відведені процеси. Ну, а воювати от стінка на стінку, так як це роблять росіяни, Україна теж собі дозволити не може.